Нову гравітаційну ядерну бомбу успішно випробували у Сполучених Штатах. Про це заявив заступник голови штабу зі стратегічного стримування та інтеграції ядерних озброєнь генерал Джек Вайнштейн. Бомба бі 61 12 п'ятого покоління. Вона утричі потужніша за попередні моделі і має унікальну хвостову частину, завдяки чому з підвищеною точністю вражає ціль. Перша партія таких бомб надійде армії США до 2020 року.